Сім'я Горбатюків тепер бачить Крим лише на фото та малюнках доньки Ані. Минув рік, відколи вони покинули своє місто Джанкой. Разом з ним – рідних та друзів. 10 квітня 2014 року ми вже були тут, на Хмельниччині. Добре, дякувати Богу, що так були зв'язки, якісь надали там нам номера телефонів. Це, по-перше, хотів би подякувати Валентина, волонтера, яка дійсно нам допомогла. Ми деякий час, недільки, навіть, дві, може, днів 10 ми проживали в них в будинку, але потім же ж надали нам житло, дали безкоштовно, теж так же, можна сказати, волонтери на півроку нам. На чужій шиї сидіти не хотілося, шукали підтримки у влади. І вже у вересні отримали власне житло у Хмельницькому гуртожитку на вулиці Інститутській. Я не хочу, як то кажуть, хороми, але таке, щоб воно було для моєї сім'ї влаштовувало з якимось удобствами трошки. Ну, до того й дійшли. А от з роботою ще й досі скрутно. Там, у Джанкої, свого часу у них була стабільність. Тут, на Хмельниччині, її поки що немає. Я працював підприємцем. Приватним підприємцем працював, але коли отримав інвалідність, я закрив підприємство. Дружина моя працювала в банку. Дійшла від касира до замначальника, 16 років стажу, але коли ми приїхали сюди, ні. Допоможемо, і так вийшло, що до сьогоднішнього дня. Саме через інвалідність чоловікові доводиться відмовлятися від пропонованої роботи. Підробіток – наразі оптимальний вихід із ситуації. А от що вдалося зробити без проблем – це влаштувати дітей у школу. До кінця навчального року, в 2014 році вони навчалися там, але так як це перша школа розформувалася, діти перейшли по своєму бажанню від школи, в якій вони захотіли. Хлопчик захотів там 16-ту, йде в 16-ту. Дівчинка сказала, я піду 27-му школу. З цим проблем не було ніяких зовсім. На Хмельниччину діти поїхали із задоволенням. Тут почуваються добре. Та попри анексію, зв'язок з Кримом намагаються не втрачати. Не всі спілкуються, не всі сприймають те, що ми сюди переїхали. Тепер, коли Крим – Росія, то для них взагалі все змінилося. Тепер Україна їм ніщо. В Криму також подобається, але тут більш подобається. То... А чим тут більш подобається? Що тут кращого, на твою думку? Ну, люди кращі, самі по собі добріші. Серед їхніх знайомих більше ніхто поки що не наважився виїхати з анексованого Криму. Тому зараз змушені жити там за новими законами. Вони живуть в квартирі, їм треба платити за воду, за газ. Це все. А їм треба составляти договори, просто наче їм можливості вже немає. Крім того, як робити російський паспорт. Це просто йде вимушено. Зважитися на такий крок, можливо, доведеться і Володимиру. У Джанкої у Горбатюків залишився будинок. Перед від'їздом чоловік на рік уклав контракти із комунальними підприємствами щодо припинення обслуговування. Коли ж Володимир захотів продовжити угоду, зіткнувся з проблемою. Я не можу з деякими підприємствами, наприклад, з водоканалом, я не можу це заробити новий договір, тому що там потрібно тільки російський паспорт на даний час уже. Це питання якось треба буде вирішити, робити, навіть, або російський паспорт, я просто не знаю, ми на цим питанні ще в роздумі. Нерухомість ми продати так же само ми не можемо. Як воно буде далі, покаже час, але у тому, що Крим завжди буде українським, Горбатюки впевнені.